Проєкт із запобігання та реагування на спалах COVID-19 в Україні реалізовує Товариство Червоного Хреста. Він діятиме впродовж 5 місяців на території кількох областей, зокрема Івано-Франківської. У його рамках Коломийська організація отримала 582 гігієнічні набори. Проєкт із запобігання та реагування на спалах COVID-19 Товариство Червоного Хреста реалізовує на території кількох областей – Вінницької, Львівської, Миколаївської, Тернопільської, Харківської та Івано-Франківської, розповідає керівниця Коломийської організації Товариства Червоного Хреста Людмила Макарова. Товариство Червоного Хреста України на даний момент активно працює по запобіганню та реагуванню на спалах COVID-19. Тому зараз у нас працює проєкт, який буде реалізовуватись 5 місяців по допомозі населенню багатодітних сімей, одиноких сімей, які виховують дітей або батько, або мама, і людей похилого віку 65+. Також на Коломийщині реалізовується проєкт «Ельдорадо», який має на меті підтримати регіональні опорні лікарні, які діагностовують та лікують хворих на коронавірус. Це допомога лікарням, опорним лікарням, і наша лікарня, від нашої лікарні вже подана заявка, ми чекаємо на приходу цього груза. Це буде побутова техніка, необхідна для не для пацієнтів, а для лікарів, медсестер, які перебувають там, яка щоденно, і їм потрібно покращення побутових умов. Коломийська організація отримала та роздала 582 гігієнічні набори тим, хто цього особливо потребує. Щоправда, лише мешканцям району, розповідає Людмила Макарова. Вона дякує всім, хто доєднався до цієї доброї справи. В ході цієї роботи із проєктом ми зіткнулися з такою ситуацією, що ми не надали допомогу міським людям. Це означає, що люди похилого віку частина, багатодітні сім'ї, одинокі сім'ї не отримали допомогу. Мене запитують, чому, телефонують, чому. Нам Департамент соціальної політики не надав списки людей, до яких би могли дійти, мотивуючи про захист персональних даних. Думаю, що надалі просто треба сідати за круглий стіл і це вирішувати для того, щоб не страждали люди, звичайно, не порушуючи закон. Тому що цей проєкт буде працювати і надалі, і етапи цього проєкту ще далі невідомі. Тільки можна сказати, що відомо, що будуть працювати з людьми, які втратили роботу. Це буде психосоматична допомога. Ефективно працювали голови ОТГ, хочу їм дуже щиро подякувати за таку співпрацю. Також хочу подякувати куратору цього проєкту Анні Кубаєвич і всім волонтерам, шоферам, які брали участь у допомозі людям в даний непростий час.